зборы на користь Покрова. Удар, и красень, гол залітає. Маринич забиває. Кутовий на користь Покрова. Все ж таки була стійка. Помолився. І з дальньої відстані пробиває Малюк і чудово забиває Кисляку. Лукашук кидає на Кадирова, Макаров на перехопленні. Сова розвертається, Андрій пробиває і забиває, красень гол. 6-3 стає рахунок. Лукашук кидає на Кадирова, Макаров на перехопленні. Сова розвертається. Передачу на Сескіна. Сескін пробиває і забиває з дальньої відстані. Сьомий номер команди Hells Group чудовим син. Іде передачу на Сескін. На партнера можна було фіксувати фол в цьому епізоді на бідному Михайло. Лукашук пробиває і м'яч сітці. 1-4. Левченко на партнера можна було фіксувати фол в цьому епізоді на.